все буде добре. Ми справимось. Ми про це кричали останні 2 тижні, ми про це просто кричали. Якщо буде війна, ніхто не хотів це вірити, але вона почалася. Тому ми робимо те, що ми вміємо робити. Що ми навчилися робити 5 років під час виконання бойових завдань у зоні проведення АТО та ООС. У 2014 році було зрозуміло, що відбувається, звідки. Не було такого тяжкого озброєння, яке є зараз. Не було таких масових сил, які лягають, і вони їх навіть не забирають звідси. Ворог діє без дотримання жодних правил війни, але відповідь буде отримувати таку саму, згідно їхніх дій. Бої готові на наступ. Гірничики не боїться, але у нас другого виходу немає. Ми на своїй Богом даній землі, і ми не дозволимо топтати нашу землю, ми не дозволимо принижувати наших жінок, наших дітей. Вони за це будуть платити тим, з чим вони прийшли. Тобто всі зараз мають працювати на війну, ні в якому разі не панікувати, контролювати ситуацію і по можливості хочу офіційно всіх запросити. Якщо ви бачите, що в вас йдуть бойові дії, не сидіть, не чекайте. Потрібно евакуювати жінок і дітей. Це важливо, це наша нація. Ми за це воюємо, за це вмирають наші хлопці. Вона буде ще дуже довго, на превеликий жаль. То ми дуже довго будемо відбудовувати Україну, її знищують, її просто руйнують з усіх сторін. Наших сил вистачить боронити, наших сил може не вистачить відновлювати. Не треба допускати, щоб ми потім відновлювали, треба зробити так, щоб його не знищили. Слава Україні! Героям слава! Коли ми візьмемо зброю в руки уже в Києві, то це вже буде запізно. Зараз всі сили вдарені на всіх флангах вокруг Києва, і ми вже забираємо техніку, ми вже беремо людей в полон. Вони нам потрібні. Ніхто не розуміє, що робити із полоненими. Все дуже просто. Моя особиста була пропозиція брати їх і виставляти біля стратегічно важливих об'єктів, годувати їх, давати їм іграшки, хай вони граються, навести все телебачення світу туди, і нехай та сука стріляє по своїх синах. Це важливо. Всі сили ми вдвигаємо лише напередок. Коли в Києві вже візьмемо автомати в руки, то в нас тоді нема держави. На превеликий жаль, це так. Чого я його і не ношу? Натаскай далі. Ми навчилися 5 років робити це другим, треба діяти мозгами, треба діяти тим, ви ще розумієте. Зараз ми поставили блокпости там, де пішли прориви. На блокпосту 50 чоловік, що зробить 50 чоловік проти 50 танків? Я вам відповідаю, не що. А коли там стоїть 5 чоловік і 2 РПГ і 5 танків, там, де 50 танків, там робимо ми те, що ми робимо. Там, де 5 танків, там люди їх загризають зубами. В моєму районі вирізали із села 150 чоловік, знищили сходу за півгодини 60 людей. Я знаю цю інформацію від тих людей, яких мене знають. То кацапи мають знати те, що їм цього ніхто не простить. Ми прийдемо на Червону площу, це ще й далі. Погнали.